Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпандур. І ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. В якій природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні. Щоб тільки небо очував він. Цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур. Щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрій, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукати. Бо в цьому схибиш, то вже навіки.